Пенсійний фонд у смартфоні. Чи працює додаток? Баскетбольний клуб «Миколаїв» у суперлізі. Новини на ЮА «Миколаїв» в студії Валентина Гурова. Вітаю! У тестовому режимі на Миколаївщині запустили мобільний додаток «Пенсійний фонд у смартфоні». Які функції вже доступні і чи користуються ним містяни, дізнавались кореспонденти Суспільного. Суми нарахувань заробітної плати, а також перерахувань до пенсійного фонду по рокам. В мене от інформація з 1998 року. Також інформація про пенсію, скільки відсотків, з чого вона нараховувалась і який стаж входить для нарахування пенсії. Вікторії Космачовій 53. Минулого року вона вийшла на пенсію. Досі продовжує працювати бухгалтером. Жінка каже, користуватися додатком «Пенсійний фонд» у смартфоні зручно. Не завжди є час відвідувати пенсійний фонд. Деякі питання виникають по ходу. Тому це дуже зручний додаток, ним дуже зручно користуватися. І та інформація, яка мене цікавить, я завжди зможу її знайти в цьому додатку. Мені зрозуміло, я думаю, не тільки мені це буде зрозуміло, дуже легко. Це складає майже 5-10 хвилин для того, щоб зайти на цей ресурс. Я думаю, що якщо це стосується більш старшого покоління, то їм зможуть допомогти їх онуки, діти. Немає труднощів в тому, щоб зайти на цей ресурс і ним користуватися. Пенсійний фонд у смартфоні доступний для завантаження користувачам системи Android. Для входу у додаток необхідний електронний підпис або логін та пароль, який надають у пенсійному фонді. Для громадян надається можливість, використовуючи свої гаджети, мобільні пристрої або планшети, отримувати дистанційно ті послуги, які надаються органами пенсійного фонду. Для застрахованих осіб надається можливість перегляду тієї інформації, яка знаходиться в єдиному державному реєстрі застрахованих осіб. Це анкетні дані, це дані про заробітну плату, це дані про сплачені страхувальником внески. Це дані про набутий страховий стаж. Для пенсіонерів надається можливість перегляду інформації, яка міститься в електронній пенсійній справі. Це така інформація, як розмір пенсійної виплати, її складові, знову ж таки, той страховий стаж, який зарахований пенсіонеру при призначенні пенсії. Станом на 6 листопада 2019 року додаток встановило понад 10 тисяч користувачів зі всієї України. Поки програма працює у тестовому режимі, ще недоступна функція звернення щодо призначення або перерахунку пенсії. Адміністратором цього додатку є Пенсійний фонд України, тому всі ті особи, які вже установили на свої гаджети цей додаток і звертаються з відповідними питаннями або є якісь пропозиції щодо роботи даного мобільного додатку, то залишають відгуки свої, і кожен відгук відпрацьовується Пенсійним фондом України. Заступниця начальниці Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області Ольга Галентовська каже, далі планують випустити додаток і на платформу iOS. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Сьогодні відбудеться одразу два матчі чергового ігрового дня Української баскетбольної суперліги. Один з них – у Миколаєві. Корабели, які перебувають на передостанній позиції турнірної таблиці, прийматимуть п'яту команду першості – Черкаські Мавпи. Клуб з півдня України цього сезону перемагав тільки новачка елітного дивізіону харківських Соколів, а наступні три поєдинки підопічні Віталія Чернія програли. Черкащани зіграли 7 ігор, 4 з яких завершили на свою користь. Саме команда Максима Міхельсона завдала єдиної поразки поточному лідеру чемпіонату Прометею з Кам'янського. Минулорічний результат особистих зустрічей Миколаєва та черкаських мавп – 2-2. При цьому команди обмінялися і домашніми, і виїзними перемогами. Цього сезону корабели та мавпи зустрінуться вперше. Гра відбудеться у спорткомплексі «Надія» 7 листопада о 19:00. І на цьому ми завершуємо ранковий блок новин. Продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні. Про новини розповімо вже о 13:30, тож залишайтесь з нами та знатимете більше.